прийнято рішення про заходи щодо створення належної матеріально-технічної бази для лікування, реабілітації та оздоровлення військовослужбовців. Ви знаєте, скільки поранених героїв сьогодні повертається з фронту, і обов'язок держави – забезпечити їх ефективне лікування, їх реабілітацію. Зокрема, розглядається питання і буде внесений до Верховної Ради закон, який стосується майна, зокрема, це санаторії, пансіонати, які були отримані від Радянського Союзу. Питання це не нове, питання власності, які, скажімо, на ці заклади охорони здоров'я, реабілітації, відпочинку, воно вже декілька разів піднімалося в парламенті, але я маю переконання, що в сучасних умовах Верховна Рада прийме рішення і всі санаторії, які, скажімо так, сьогодні знаходяться, зокрема, у відомості професійних спілок, вони будуть працювати, безумовно, в першу чергу на відпочинок, і лікування, і реабілітацію наших військовослужбовців, які постраждали під час виконання свого обов'язку.